Вітаю глядачів 9 каналу, з вами Настя Гречникова. Робочий тиждень закінчився, тож, щоб спланувати свій відпочинок, розповім вам погодні новини на останні жовтневі вихідні. Субота, 29 жовтня, буде похмурою, мокрою та вітряною. Вночі температурні показники впадуть до мінус 3, атмосферний тиск підвищений. Вдень очікується дощ і хоча стовпчики термометрів покажуть 5 градусів тепла, відчуватимемо не більше плюс 1. Через сильний південно-західний вітер його пориви сягатимуть 11 метрів за секунду. У неділю, 30 жовтня, не забудьте перевести годинники назад та поспати подовше. Тим паче, що погода буде не для прогулянок. Вночі плюс 3, вдень синоптики обіцяють плюс 8 та дощ зі снігом. Атмосферний тиск повернеться до норми, а от вітер зміниться на західний, але не послабне. Пориви до 11 метрів за секунду. Гарно себе почувати допоможе за будь-якої погоди оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. В містах області вихідні також будуть холодні, хмарні та мокрі. У Марганці та Нікополі нічний мінімум складе 1 градус нижче нуля. Максимальна денна температура не перевищуватиме 8 градусів тепла. Ночі сухі, вдень дощитиме, у неділю зі снігом. Так само і у Кривому Розі, і у Жовтих Водах. Вночі мінус 8, вдень лише 6 градусів вище нуля. У Кам'янському та Новомосковську нічна температура впаде до мінус 2, у Павлограді – мінус 3, денні показники коливатимуться між плюс 5, плюс 9. Так само сухі ночі, дощові дні. Нехай погода не буде несподіванкою, а на душі завжди буде тепло та сонячно. Побачимось!